все рівно. Дорогі люди, не будьте все рівні. Ні. Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література. Безкоштовно роздаємо нові заповіти. Олеже, привіт. Це треба. Ви дуже в телефоні? Ну, звісно. Отже, кожен, хто покликає ім'я Господнє, врятується. Через усі віки Господь Ісус Христос, Бог наш Творець, Він проголошує і каже, що кожен, хто покличе Його ім'я, той врятується. Від чого ж нам потрібно врятуватися? Він каже, що кожен, хто вчиняє гріх, той є раб гріха. А далі каже, що нам потрібно стати перед Божим престолом, перед судилищем Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він. І людина, яка вчиняє гріх, Слово Боже каже, що плата за гріх – смерть. Саме для того Ісус Христос прийшов на землю, щоб урятувати нас від цього гріха і від смерті. На хресті Він зруйнував цю смерть, подарував вічне життя нашому світові. І Він зруйнував тління. Не просто так Він помер на хресті. Він помер, щоб показати нам приклад, що є нове життя, що є інше життя. Ми святкуємо свято, що Він воскрес. Кажемо, воістину воскрес. Що таке воскрес? Він повстав із мертвих. Бог Творець воскресив свого Сина Ісуса Христа на третій день. І Господь каже, живу я, і ви будете жити, якщо підете за мною. Кожен, хто піде за Ісусом Христом, він буде мати воскресіння вічного життя. Кожен, хто не піде за Ісусом Христом, він буде мати воскресіння вічної загибелі. Бог не хоче, щоб ми вибирали цей шлях. Не хоче, щоб ми обирали такий шлях. І він каже, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, у Бога Отця Небесного. Життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті у життя. Виявляється, Христос відкриває нам, що ми сьогодні у світі смерті знаходимося. І щоб перейти у світ життя, потрібно вірувати в Господа. Він наповнює наші душі, Він збагачує їх, Він дає порятунок нашій душі. Отже, хто у Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало нове, усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Дівчатки, підходьте, така література в Ісусі Христі, Господь, Він дарує примирення з собою. Він не зараховує гріх, якщо людина вірує в Ісуса Христа і Його шляхом. Від імені Христа благаємо, примиріться з Господом, з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Оці такі красочні, читайте. Хочете оці? Ну, у нас просто не міститься, ми добре. Розбивайте. Хай вас благословить, дівчатка. Катя каже, оце поїхала ж. Іди, каже, отдих. Чого? Бог створив людину вільною. Підходьте, вільною слово обирати, Боже, безкоштовно. Вільною навіть нехтувати Божим законом і робити зле. Це наш вибір. Бог Творець не зрушує нікого. Але Він каже, прийде час, кожна людина буде стояти перед ним. Це наш вибір. Мати стосунки з Господом. Чи не мати їх, відмовитись від нього? Ну, це не його. Ні. Але він володар Всесвіту. І людина, яка не вибирає йти за володарем Всесвіту, за Отцем Небесним, вона не вибирає життя. Я знаєте, що хочу вам отаку подарувати. Він створив людину вільну, дав їй вибір. Ми не машини, ми можемо обирати. І тут написано. І ми повинні обирати. І коли людина стане перед білим престолом Божим, вона буде давати відповідь, як вона вчиняла, як вона жила. Ну це внучки. І це її вибір був. Вона не зможе сказати, що я не розуміла, не знала, ні. І вона буде судима по своїм вчинкам. Тому що вона чула.
чула цей поклик Ісуса Христа. Я їй подарю. І Господь, то є, вона Він помер за наш гріх. Через 10 днів приїде. Він віддав своє святе життя за наш гріх. Помер на хресті для того, щоб звільнити нас. Да, я вже і сьогодні двері спасіння, вони відчинені. Спасибо, Боже. Ми вам тут Конечно, буде лежати. Жіночко, підходьте, слово Боже, безкоштовно. Любочка Васильівна молиться, слава Богу. Читай, як вас звати? Зоя. Греческое имя Зоя из эпохи Мезозоя, что давно окаменело, но однако не немело. Жизнь свою, кто навертается до Христа, раем, то начинает будувати нове життя з ним, перетинає кордон до царства Божого, де починається нове життя. Ісус Христос є двері до цього царства. Він казав, що хто вірує в нього, той має життя вічне. Вічне життя, воно не починається колись там, коли вже закінчиться, коли закінчиться це земне життя. Вічне життя починається з Господа, коли людина попросила побачення. Грам, і пішла за своїм Спасителем, за Ісусом Христом. Тому що при покаянні дається Божий Дух. Людина народжується згори заново. Бог творить, Він народжує її заново. Він дає їй свого Духа, як залог на вічне життя. Що Дух Божий, Він доведе його до небес. Він не залишає нас сиротами, не залишає нас одних. Він дарує нам від свого Духа, щоб ми могли пройти цей земний шлях разом із Ним. Він іде поруч. Він каже, що той, хто впустить мене, той матиме з ним спілкування. Спілкування любові, вічної любові, радості. Непідробної радості. На серебристих буйних косах плакучих тіл. Тому людина, яка прийняла Христа, вона змінюється. Вона перестає казати нецензурні слова. Вона відліпляється від гріха, вона очищається, вона залишається. І коли дуже тяжко, А чуть подальше гуляй поле. Там не написаны те края, налево зад, направо поле. И это Родина моя. Все позади уже дороги. Обнимет мамочка меня на самом дорогом пороге. Порог, Родина моя. В учебе. Я, чтобы знали, что я и по-украински пишу. Вчимося, вчимося. Ще багато. Там мне веселый місці надо. Ти думаєш, забулись минулі дні і збирайся. Вони попрокидаються, немови чи маля. Плачем жарівне мариться, гукають і здаляться. Та все ж було, вмикало, серця, думка побогатися. Та щастя утікало, ховалось темний льох. Чия в тому провина? Ти, мабуть, не шукав. Як вітер павутину, ти щастя обірвав. Амінь. Слава Богу. Я стихи не пишу, а я вам з Біблії прочитаю. Обирайте те, що вам сподобається, тільки кроме цієї Біблії. Дякую. Це нові заповіти. Ні, я розумію. Добре. Не погиб. Потім на русській мові. Є, звісно, є. І почому то і те так? Це безкоштовно. Безкоштовно. Є, у мене, я вдома десь читав. Більш є? Крупніше нема? А я бачу, ти ж сама не пишу. Дуже малі. Це дуже велике. Дивіться, ось отаку візьміть. Тут, бачите, ще. Це така ж сама. Можете дві взяти, подарувати. Треба прийти до церкви. Ладно, тоді я візьму одну. Приходьте до нас завтра з 5 до 7. Отут церква наша. Дякую. Там, де ми крім роздаємо. Церкви, ви мене порадували. Як заходити туди. Водогайна 16. Так, я зрозумів. Це з 5 до 7. Добре, ми кожну суботу. Кожну суботу. Нехай Господь вас бачить. Дивіться, є ще. Нам міліція розрішила. А є що таке? Беріть. Так, там є, що беріть. Що душа бажає? Беріть.
А ось внукам, дивіться, які красочні, дивіться, якщо є внуки, може сусідським дітям. Валюнчик, привіт! Так, ну все тоді, до побачення. З Богом, Зою, з Богом. І вам з Богом, і вам велике спасибо. Дякую. А що таке спасибо? Спасибо Бог. Спасибо Бог, так. Да. А благодарю, це вже від себе йде. Благодарю. Безкоштовна література, підхоче, підбере вам. А що ж це таке, що нічого не написано? А там є у вас? Є, треба всередину заглянути. Христос воскрес. Так ви опять віддали мені. Ну, спасибо. Ну, то ж, внучки дасте, а то вам. То мені буде, я ж так і сказала. Беріть, беріть. Щиро дякую, дуже велике спасибо. І сохрані вас Господь. Спасибо, і вам також. Вам також. Будемо ждати вас. Візьміть, будь ласка, Слово Боже. Нічого, що мені казала Оля, тебе направили, да? Щоб обов'язково пішла, Валя. У мене всереду, напевно, буде операція. Ну, мені сказали, коли я операцію не буду робити, так все інше. Не треба. А чим? Господи, благослови нас, великі цари. Ну, я 8 припрошу. А я їх так люблю, страшно. Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, роздаємо безкоштовно нові заповіти. Може там і немає. Це одвічне питання, а що буде після смерті? Це запитання бентежить чи кожну людину? Де буде моя душа у вічності? Існує тільки два місця, де буде душа у вічності. Це пекло і рай. І в одному з них ти опинишся, людина, так чи інакше, але в якому? Тому що людина має вибір, куди вона піде. І ми всі чуємо про те, що є ці місця. І Господь, Він приготував місце блаженства з ним, тим, хто приймуть Його Сина Ісуса Христа і підуть Його шляхом. Це наш вибір. Часто на похоронах доводиться чути «відмучився бідолага». Успокой, Господи, його душу. Або хороший був чоловік, царство йому небесне. Але це правильно тільки у тому випадку, якщо та людина увірувала в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і отримала дар вічного життя. Хто-хто? Крупний шрифт. Є у мене сестра дуже плохо видить, їй треба крупний шрифт читати. Так. Луки, що там іще у нас є? О, оце як і дійде таке. І ще є щось таке? Так, да, щас дам. Дайте. Вона... Дії святих апостолів, так. Вона погано бачить, їй треба... Бо я дитячі книжки понесла, ну вона ж, знаєте, дитяча. Так, да, буде пророка. Благословенні мертві, які вмирають, Господі написано. Вони відпочили від трудів своїх. Давай, людина, яка помирає в Господі, вона йде до нього. Вона йде у вічне життя. Та людина, яка не прийняла Ісуса Христа як Господа і Спасителя і не отримала дар вічного життя, який дається при покаянні, то безкоштовно, духовна література. Неблаженна у той час, коли залишає землю. А якщо та людина пішла з цього світу невіруючою, то її муки тільки почалися, тому що нечистиві підуть у пекло, написано. Христос розповідав про безбожного багача, який потрапив у пекло. І в пеклі, будучи в муках, він закричав і сказав: «Батько Авраам, змилуйся наді мною і пошли Лазаря, щоб він намочив кінчика пальця свого у воді і простудив язика мого, бо я мовчуся в полум'ї цьому». Сяди на лавочку там перед домом. Це буде очікувати кожна людина, яка не захотіла мати радість і любов і життя зі своїм Господом, який створив її. Любочка, помниш, йому дим зайшов наш? Можливо, і в нього на похороні говорили: «Хороший був чоловік, царство йому небесне». Віка, вітаю. Потім я прийду. Да, окей. Давай. Добре. Да, а рука добре. Як, Вітюня, болить, ні? Болить. Досі? Ну, будемо молитися, добре? Добре, я подаю. Добре. Добре. Не забувай. Ой, яка вже дитяча душа. І коли над його троною... Ні, ну щось я таке взяв. Покаяння добав. Крім цього можна сказати. Каже, ні, щось. Щось таке взяв. А я почула. Да, да. Щось я таке взяв. Каже, щось я не те. Над труною та щось. Ой, що це таке? Щось я таке взяв. А давайте це. Я почав вам.
не понимаю. Да я не понимаю. Они думают, что дьявол это такой домовеночек, домовеночек. Они так думают. Ручный, ручной, да, приручил, да. Це молодой так, человек, бесплатна література, підходьте. Духовна література. Я вже дочитала. Підходьте, духовна література. Безкоштовно. Дівчатки, мальчики. Дівчатка, підходьте, духовна література. Безкоштовно. Жіночко, підходьте, духовна література. Вибирайте, безкоштовно. Та є вже. Ну, читайте тоді. Підходьте, дівчатка. Так воно ще написано було в кожному. Каже, дві неділі, я вже більше 40 років та не як. Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література. Слово Боже, роздаємо безкоштовно. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ісус Христос, який віддав своє життя ради порятунку кожної людини, кожного грішника. Він прийшов для того, щоб порятувати грішників. Той, хто праведний, він не для того прийшов. Він сказав, що він прийшов до грішників. Та людина, яка сьогодні розуміє, що вона винна перед Богом, є спасіння для неї. Ісус Христос, він виправдовує наш гріх, тому що єдиний, хто прожив це життя праведно, свято і безгрішно, був він. І він прийшов за тією метою, щоб померти за гріхи людства, за всі гріхи. І він це зробив, він виконав свою сторону умови. І кожна людина, яка хоче мати виправдання перед Богом, і яка відчуває сьогодні провину за свій гріх, вона має почути, що Господь Ісус Христос, він готовий її виправдовувати, наповнити новим життям і подарувати це вічне життя, яке він приніс на землю до нас. Отже, благодушествуємо, знаючи, що поки перебуваємо в тілі, ми віддалені від Господа. Адже ми ходимо вірою, а не видінням. Апостол Павло нам рекомендує, щоб ми благодушествували, поки живемо у цьому тілі. Тому що прийде час і відкриються книги життя. Книги на кожне ім'я людини. І буде Господь розглядати, як хто жив. І буде роздавати по нашим заслугам. І він каже, що людина, яка грішить, підходьте, Слово Боже, плата за цей гріх, її очікує вічна загибель, вічне пекло, вічні муки. Але яка розкається у своєму гріху і піде за Спасителем Ісусом Христом, її чекає блаженство вічне. Він для того воскрес, для того, щоб кожна людина, яка йде за ним, розуміла, що вона матиме воскресіння життя. Підходьте, Слово Боже, безкоштовно. І апостол Павло нам рекомендує, тому благодушествуємо. А як може людина благодушествувати, поки живе у тілі? Якщо вона без Господа, якщо вона не має цього прикладу, не читає Слово, не йде за своїм Спасителем, вона не може благодушествувати. Підходьте, Слово. Ці вчинки, які вона вчиняє, навіть добрі, вони робляться не для Господа, а для самої людини. Вона робить для того, щоб втамувати, сама себе задоволити. Але Господь каже ні. Якщо ця справа справді не була вчинена для Господа, то вона не враховується як благою справою. Слово Боже, візьміть, хлопчику, дивіться, яка б... Візьми, хлопчик, візьми, бери. В хвилини, коли душа лишає тіло, вона йде прямо у пекло на вічні муки, якщо не прийняла Господа Ісуса Христа. І Христос сказав, там буде де черв'як, їх не вмирає і вогонь підходьте, не згасає. Підходьте, Слово Боже, безкоштовно. Попрямують безбожні в пекло і всі народи, підходьте, які забули Слово Бога. Боже. Послухайте голос багача. Ой, не багача. І сталося, що помер убогий і був віднесений янголами на небо. Бачите? Кожна людина, вона отримує так, по тому, як вона жила. Господь не хоче смерті грішника. Він хоче урятувати душу нашу. Людина шукає збагачення своєї душі,
у самих різних напрямках. Але Господь каже, насолоди немає справжньої у цьому світі, тільки як у ньому. Людина по-справжньому відчує радість, любов, безпеку, насолоду. Все воно є тільки в Бозі, тому що Він творець наших душ. Людина, яка збагачується Богом, вона втомована спрагою. Підходьте, слово і ця пустота, Боже, яка є у середині людини, вона заповниться тільки Христом. Ісус віддав своє життя із любові до нас. Він помер на хресті за кожну людину, за кожен гріх. Але є умова, потрібно прийняти його. І людина, яка прийняла Христа, вона йде за ним. Вона дивиться на його приклад, на його сліди і вчиняє так, як він вчиняв. І говорить так, як він говорив. І вже не робить того, що не робить Христос. Вона думала, буде дощ. Оля, глянь, як я розтерла ногу. Ой-ой. До кістки. А з виду хороша. Така кузочка у вас красива. Така красива. Ой, ну, берите, конечно. Вот эту, да, у меня-то есть. Возьмите всю. Ну, а в новый заповедник. И притчи можно рекомендовать. Ничего-то, чтобы такого страшного. Не-не-не-не-не. Новый заповедник. Возьмите тогда притчи. Вы для себя, для себя? Нет, для сестры. Еду в больницу. Это наоборот, это хорошо, чтобы не были печальными. Как вот там, на зрение хорошее? Это очень хорошее. А может вот это маленькое, новый заповедник? Значит, возьмите вот эту почитать. Возьмите ее. Потому что, ну, как все страдания и болезни, они не просто так в нашей жизни. Здесь как раз об этом написано. А здесь? Безкоштовно роздаємо нові заповіти. Знаєте, що от такої є, це та палаточна місія. Звіщаю ж вам, браті, Євангелію, яку я мав благовісти, і яку прийняли ви, і в якій стоїте. В нашому краї. Це інтересно. Якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам. Якщо тільки ви вірували, не на осліп. Багато людей сьогодні вірують на осліп. Віра, вона дієва. Людина, яка вірує, вона вчиняє так, як Господь зволів. А яка не вчиняє, як Господь зволів і каже, що вірує, вона обманює. І Слово Боже каже, бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів за Писанням, ради того, щоб прощені нам були гріхи. І що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Все це було написано ще до того, як Він прийшов у цей світ. Про Нього звіщали. І Він виконав все те, що було написано про Нього. І мета Його була померти на хресті. Людська жертва ніяка не підійшла, щоб урятувати життя інших людей. Тільки Господь Ісус Христос, святий і праведний, Він є Бог, який зійшов зі святих небес, залишив славу неба, став людиною, ходив серед нас, проповідував покаяння і наближення Царства Небесного. І наближення Царства Небесного Він приніс у самому собі. Ісус Христос, Він мав вічне життя у собі. І сьогодні своїм Божим Духом Він у цьому світі живе у людях, які люблять Його, які віддали Йому своє життя і які йдуть шляхом Його. Він своїм Божим Духом живе у цих людях і каже через них до кожного серця і кличе, що сьогодні ще є час, ще двері спасіння відчинені. Прийде час, коли Господь закриє двері, буде вознесіння церкви. Він забере її від землі і почнуться Божі суди на землі. Сьогодні часи благодаті, милості Божої. Сьогодні часи, коли можна, почувши Ісуса Христа, відповісти на Його поклик і піти за Ним. І мати вічне життя, яке Він приніс на землю. Оцю взяли, де? Да, така є. Він прийшов для того, щоб померти за гріх усього людства. І Він це зробив. А я тільки почула. Сьогодні Він вознісся на небо після воскресіння того, прийнявши владу в усьому всесвіті. Він казав, що йому дана вся влада. Що сьогодні... Постараюсь.
Він має цю всю владу і може звільняти від гріха кожну людину, любу людину, усяку людину. І про нього так і написано, що Христос Богу ми ради наші гріхи в записаннями, що Він запахований, і що в третього дня Він воскрес записання. Таке там, ну дуже гарно. Ну таке слабке, понімаєш? Слабо, поганий клейм, небось. Ну, ти знаєш, бо... Хороші, да. То все по Біблії, то не казки. Це все по Біблії. Я читала. Коли ж Христа проповідується, що воскресіння не змерці, як же те, хто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих? Це і в наші часи таке відбувається. Люди кажуть, що так, воскрес, воістину воскрес, а коли їм нагадуєш про воскресіння життя, вони кажуть, що немає воскресіння із мертвих. Але якщо Христос не воскрес, то і всі, хто за ним йдуть, немає сенсу у цьому. Все християнство, воно базується на тому, що Ісус Христос воскрес. Що хочете? Заради прощення грехів людських і виправдання людей перед Богом. Якщо ж нема воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж Бог, Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також і віра ваша. І кожна людина, яка каже, що вірить, але відмовляється, що є воскресіння життя, то її віра даремна написано. Дуже цікава історія. Коли ж Бог Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. А вам дать великими буквами? Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Ісус Христос сказав, що воскресне кожен, хто піде за ним. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж Бог Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх ще гріхах. Тоді хто загинув і ті, що у Христі упокоїв. Христос каже, що якщо людина не вірить у Його воскресіння життя, то її віра даремна. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Наша надія, вона не тільки у цьому світі, вона надія на вічне життя. І якщо ми надіємося на Христа тільки тут, Люба причаровує. І живемо тільки цим життям, то ми найнещасніші люди, написано. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть, бо через людину, і через людину воскресіння мертвих. Тому що через людину гріх увійшов у цей світ, і смерть увійшла у цей світ. Тому потрібно було, щоб через людину було все створено у зворотньому стані. Ісус Христос повернув нам минулий стан, у якому була людина. Але потрібно прийти до нього і вдягнутися у його праведність. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само у Христі всі оживуть. Кидаю її по 10 гривень. І вже там гривень. Так як через Адама смерть і гріх увійшли у світ, так через Христа кожна людина звільняється від гріха і отримує вічне життя, яке є в Ісусі Христі. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Христос проповідував воскресіння мертвих, і що Він є це воскресіння. І Він показав наглядним прикладом. Він помер для того, щоб воскреснути, і щоб розуміли, що Він каже правду. Ісус Христос воскрес для того, щоб мали це воскресіння усі, хто йдуть Його шляхом. Це церковні, це не мої. І написано, що спочатку воскрес Христос, потім що Христові під час Його приходу. Ісус Христос гряде. Буде другий прихід Ісуса Христа на землю. Перший раз Він прийшов для того, щоб виправдати людину. Другий раз Він прийде для того, щоб явити Божий суд. Суд над кожним тілом, над кожною думкою, над кожним словом людським,
яке було сказане, вчинено без Бога. А потім кінець, коли він передасть царство Богові і Отцеві, коли він зруйнує всякий уряд і владу усяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ноги свої. Як ворог останній, смерть знищить. Господь Ісус Христос, Він володарює сьогодні. І Батько Небесний віддав йому всю владу. Так це смачнюще, це ж дороге, це ж хороше. Ти що, більше, ніж у два рази вдишала? Я вже одну збила. Ти теж дві? Ні, мені нема куди лежати. Я б дві взяла, нема куди лежати. Я дві взяла. У вас двоє тут дві взяла, а я одну. Алюшка, щось і не їсть. Ой, ну дуже смачно. Дуже вкусно. Кого не їсть? Морожене смачне. Ту суботу було по акції. Воно коштує 160, а акція була 90 гривень. Дуже хороша фірма. Класно. У посланні до Філіп'ян написано про Христа. Ми роздаємо нові заповіти, у яких розповідається про життя Ісуса Христа, Сина Божого, який зійшов зі святих небес, залишив славу неба, Він є Бог. Ми молимося і кажемо в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І Бог Син, Він зійшов зі святих небес. Він став людиною, такою як ми, немічною, і ходив серед нас. Він проповідував воскресіння життя. Він проповідував, що наблизилось Царство Небесне. Що прийшов час люди, залишити гріх і піти його шляхом. Да. Що прийшов час пустити Бога у своє життя. І він казав, що люди, які не приймуть спасіння Боже, вони не приймають життя Божого. Вони підуть у муки вічні, там, де буде плач і скрегіт зубів. Цей гріх, який вчиняє людина, він тягне її у вомут вічних мук. Бог Творець сказав, що Він не хоче смерті грішника. Ісус Христос був посланий у наш світ саме для того, щоб звільнити людину від полону гріха. Ісус Христос сказав, що кожна душа у цьому світі, вона знаходиться у небезпеці, якщо живе без Господа. Тому що є ворог людський, ворог душ людських, диявол, який спрямовує шляхи людини від Бога, щоб вона не мала спасіння. Ісус Христос, Він прийшов на цей світ, щоб померти за гріх усього людства. Він прожив праведне, святе і безгрішне життя, і Він зробив, Він помер, Він віддав своє життя за наш гріх. Він полив свою святу кров для того, щоб кожен сьогодні мав виправдання. І в третій день Бог Творець воскресив Ісуса Христа із мертвих. Ісус Христос сказав, що живу я і будуть жити всі, хто підуть за ним. Він воскрес саме для того, щоб людина мала виправдання сьогодні. Воскрес для того, щоб людина також мала воскресіння життя. Він проповідував це воскресіння життя. Ісус Христос, Він і є воскресіння життя. Хто піде за ним, той також воскресне. Воскресне у вічне життя. З Господом. Він приніс спасіння нашої душі. Але він казав, що людина, яка обирає шлях без Бога, обирає шлях гріху, чуючи про це вічне спасіння, Бог Творець, Він відлучить її від своєї любові навічно. Він буде направлений у пекло, де дияволу місце, тому що людина обирає шляхи диявола. Господь, Він не хоче смерті грішника. Він віддав найулюбленішого Сина Ісуса Христа на смерть заради того, щоб звільнити нас від цього полону. Це наш вибір. І Слово Боже каже, Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, щоб перед Ісусом ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос – то Господь, на славу Бога Отця. Слово Боже, безкоштовно.
Слово Боже каже, що усю владу Бог Творець віддав Ісусу Христу, і що перед Його ім'ям вклониться усяке коліно небесних і підземних, і земних. І що кожен язик визнає, що Господь Ісус Христос на славу Бога Отця. Прийде час, коли вибір людський буде забраний. Бог Творець закінчить часи землі. Господь Ісус Христос, Він гряде. Іде другий прихід Христа. Зберуться усі народи. І ніхто вже не матиме вибору. І будуть відповідати за всякий вчинок, який вона вчиняла у своєму тілі, живучи. Так каже Слово Боже. Але Бог Творець, Він не хоче смерті грішника. Моя Наташа два рази в цьому году на море, на серед землі. Сподобалось. Ось, що я. А в'яне